Я думаю, що сьогодні а, поки що зарано оцінювати провали а, влади. Я поясню, чому я про це говорю. Тому що оціню, і так само оцінювати результати, позитивні результати роботи. Для того, щоб це подивитись, ну, повинен пройти, пройти деякий е, час. Це раз. Два. А, ми фактично живемо, продовжуємо жити в виборчому періоді. Були президентські вибори, парламентські вибори зараз починаються місцеві вибори, і це завжди так само відображається на оцінці тих чи інших рішень, як влади, як парламенту. В цілому, президента, кабінету міністрів. Це деяка призма, через яку український виборець, український громадянин, дивиться в тому числі і на народних депутатів, і на представників представників тих чи інших політичних сил на містах.